Дімою Білобровим на Київ FM. Друзі, саме так, вітаю. Це програма «Київ. Голос». Діма Білобров тут сьогодні сам, але нічого, ми сьогодні впораємося. Олег Борисов повернеться вже завтра. Ну, а допоки ми будемо говорити на важливі, актуальні для Києва теми, та й не тільки. Якщо у вас є запитання, ви, звісно, можете долучатися до нашого прямого ефіру. Номер нашого вайберу незмінний 098-009-98-98. І всі ваші запитання ви можете адресувати нашому сьогоднішньому гостеві. Це Василь Попатенко, фракція «Голос». Я вас вітаю. Програма «Київ Голос» і фракція «В Голос». От, і чи я там вже заплутався, де там «В Голос», де «Голос». Утім, пане Василю, вітаю вас. Дякую, що звітали. Доброго ранку, Дмитрий. Всім вітання. Отже, давайте ми розпочнемо з 22-го. В нас є вже порядок денний пленарного засідання другої сесії Київської міської ради 9-го скликання. От, і ви хотіли розпочати з от 5-го пункту про внесення змін до порядку використання коштів на вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем виконання передвиборної програми для доручення виборців 2021-2025 роки. Нічого не зрозуміло, можете пояснити, будь ласка. Так, ще раз всім доброго ранку. Я хотів в двох словах поговорити про проблеми внутрішньопереміщених осіб у місті Києві. Це воно так називається? Оце складна така назва? Це складна назва, вона стосується одного маленького нюансу, який забезпечення прав цих осіб, які проживають в місті Києві, які є фактично складовою нашої громади великої. В цьому проєкті рішення ми запропонували доповнити порядок використання оце, що ви написали, це все стосується в першу чергу так званого депутатського фонду. Тобто у всіх депутатів Київради передбачено бюджетом кошти на виконання різних соціальних програм, зокрема надання допомоги громадянам, які потрапили там у скрутне життєві обставини. Тобто які є внутрішньопереміщені особи? Ні, усіх, будь-які кияни, які мають певні складнощі, тобто це там можливо, там якісь потреби там на лікування, чи те, тощо. Вони можуть звернутися до будь-якого депутата Київради, одного з 120 попросити. До будь-якого чи зі свого району? Та до будь-якого, порядком не передбачено. Тобто, звичайно, логічно це того, якого знає, який, перш за все, до якого можна звернутися, але взагалі, цим порядком дається можливість звертатися до будь-якого депутата, і депутати повинні допомогти таким категоріям громадян. Тому якщо там в когось, на жаль, склалися якісь такі обставини, які потребують, звертайтеся до мене, звертайтеся до депутатів моєї фракції, до будь-якого депутата. Всі контактні телефони все є на сайті Київради. Там помічники допоможуть вам зібрати які там необхідні документи по цьому порядку і отримати допомогу. До мене, як до депутата, звернулися також громадяни, які перебували в скрутних обставинах. І я зіштовхнувся з тим, що виявляється, не всім киянам ми можемо допомогти. Зокрема, йде мова про внутрішньопереміщених осіб. Тобто особи, які проживали, були зареєстровані на території Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. І після тимчасової окупації цих приїхали до Києва. Так, були змушені виїхати, переїхали саме до Києва. Такі особи, вони отримують статус внутрішньопереміщених, беруться на спеціальний облік, стають за власним бажанням. І на сьогодні офіційно в Києві зареєстровано понад 160 тисяч таких осіб. Однак ми розуміємо, що ця статистика, вона точно не повна. Поточнююче питання, пане Василю. Так. Це вони 160 тисяч. Яка частка, чи відомо взагалі, яка частка з них прописані у Києві, а які ні? Ці 160 тисяч осіб, вони рахуються прописаними на себе вдома, на тимчасово окупованій території. Тобто тут не йде мова про тих... Не перепрописалися? Ні. Тут не йде мова про тих осіб, які, умовно кажучи, чи придбали нерухомість, чи просто собі прописалися у Києві. Тобто тут йде мова саме про тих осіб, які залишаються внутрішньо переміщені. Тобто вони... Прописаними так, в умовному окупованому Луганську. Чи Луганському, наприклад. На таких осіб... відтоді, як в нас почалася збройна агресія на сході України, почали
наш уряд, наша Верховна Рада почала розробляти законодавство, яке має забезпечити права таких осіб. Це міжнародна практика, тому що скрізь, де є бойові дії, де є якісь обмеження прав осіб, там окупації, тощо, на жаль, страждають в першу чергу мирні особи. І для мене це особливо така близька тема, тому що за час служби в АТО, потім в районі проведення ООС, неодноразово я бачив, це така, знаєте, взагалі це там, де йдуть бойові дії, завжди це нещастя, це горе. Ось, однак, є там, наприклад, там горе втрати, наприклад, там військових, там є там політичні, що ми там втрачаємо території. Ось, але найбільше це, звичайно, це горе простих громадян, які так склалися обставини, що вони потрапили саме на ці території. Тобто в них багатьох це втрати їхніх там рідних, близьких, зокрема, може втрати годувальника, це втрати їхнього майна, там яке чи потрапило під обстріл, чи його просто забрали окупанти. Тобто це дуже багато. Це порушення прав громадян, насильство над громадянами, якісь там, не знаю, позбавлення їх волі, незаконне, тощо. Дуже багато таких складних питань, які потребують якби потім якоїсь реабілітації, соціальне якогось відновлення цих громадян. Ось. Однак, на мою думку, ті особи, які приїхали, зокрема до Києва, які стали внутрішньо переміщеними особами, на мою думку, це в першу чергу це найбільш політично та економічно активне населення оцих колишніх окупованих територій. Тому що однозначно ті громадяни, які внаслідок своєї проукраїнської позиції, і розуміння взагалі цих обставин. Я тільки хотів сказати, що перш за все це політична позиція. Так, вони не могли там залишатися, вони розуміли, що відбувається і чим це все загрожує, це в першу чергу. А по-друге, це громадяни, які ризикнули все ж таки, тобто вони є економічно активні, які надіються на себе, там на свої сили. То вони спробували переїхати в столицю України, пробують там знайти роботу, там якийсь бізнес починати, можливо. Ось, тобто це таке дуже такий прошарок, дуже важливий для пасіонарний, як його називають. Так, однозначно, це є пасіонарі в більшості своїй. Ось, і тому, звичайно, дуже важливо їхня інтеграція в громаду. Тобто, я пам'ятаю, на початку 14-го року були певні, знаєте, оці ще штампи, якісь побоювання, там, можливо, навіть ми проводили публічні заходи нещодавно, в кінці червня, із ВПО, і багато, було представників саме цієї категорії, були також представники громадських організацій, там, які займаються їхньою проблематикою, і всі згадували, там, початок 14-го, коли досить часто можна було навіть в Києві зустріти, там, наприклад, там, оголошення, що не здаємо, там, житло, наприклад, з Донецька, людям, переселенцям, там, із окупованих територій. На щастя, цього зараз вже практично ніде немає. Тобто відбулося, по-перше, культурне розуміння, що це люди, які змушені були приїхати. Це не якісь там погані люди, там чи відмінні. Як завжди, коли ти сам зіштовхуєшся з чимось, ти маєш більше розуміння. І менше боїшся. Пане Василю, давайте повернемось до все ж таки питання допомоги внутрішньопереміщеним особам. І як я казав, на національному рівні розробляється низка законів, вже частина з них прийнята, які стосуються прав таких громадян. Ось, наприклад, ми бачимо, що у виборчому кодексу, за яким вже відбувалися місцеві вибори, зокрема і в Києві, права таких громадян враховані, тобто вони мають право голосувати за місцем тимчасового проживання, тобто за цими документами ВПО. Ось, однак не всі права враховані. Ось цей процес, він, ви розумієте, там на законодавчому рівні це все довго, воно там поки приймуться, поки пройдуть ці читання, поки уряд там погодить всі ці програми. Однак є приклад багатьох територіальних громад, які оці прогалини в правах внутрішньопереміщених осіб, вони заповнюють своїми рішеннями місцевих рад. Ось, в межах, звичайно, чинного законодавства. Ось, і от ми в Голосі ми побачили одну із таких прогалин. Це, зокрема, неможливість використання коштів цього фонду, депутатського фонду на задоволення потреб ВПО. Ось, ми підготували проект рішення, який повністю виключає ці юридичні всі колізії. Ось, цей проект рішення прийшов уже усі комісії,
І хочу сказати, що подякувати колегам з інших фракцій. Одностайно було підтримано всіма депутатами комісії, які проходили. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що усі депутати Київради розуміють проблематику ВПО і намагаються підтримати цих осіб. Пане Василю, давайте підсумуємо, хоча б трохи спробуємо. В нас доволі сумбурно вийшло. Ще раз, тобто, якщо людина є внутрішньопереміщеною особою, вона не є зареєстрованою десь в Києві, вона не є прописаною у Києві, вона, тим не менш, зараз ви хочете запровадити таку інновацію, що зараз вона може звернутися по фінансову допомогу до депутата, навіть попри те, що формально не є, наприклад, там жителем якогось району у Києві, вона може звернутися до депутата з проханням про фінансову чи якусь іншу допомогу. Правильно? Саме так, Дмитре. І я навіть хочу пояснити свою логіку. Всі ці мешканці Києва, вони проживають в Києві, вони працюють в Києві. Платять податки. І більшість з них, фактично всі платять податки в Києві. Тобто тут йде мова лише про тих громадян, які потрапляють в скрутні життєві обставини, коли їм дійсно потрібна допомога. Тобто це не значить, що це просто по статусу ВПО, там якісь додаткові там кошти, там чи ще ж планується виплачувати. А стати на облік, наприклад, на біржу праці не можна? Можна, вони стають на біржу праці, і ті, хто втратив там роботу і шукає нову, вони стають на біржу праці. На сайті Київської міської державної адміністрації, в принципі, публікуються щоквартальні звіти по роботі саме з ВПО. Там досить такі розлоги на 17-20 сторінок ці звіти. Там по всіх напрямках, які на сьогодні передбачені законодавством. Тобто, наприклад, скільки громадян, внутрішньо переміщених осіб користуються, наприклад, медичною допомогою. Тобто вони як ВПО стають на облік, наприклад, комунальних закладах охорони здоров'я. Скільки, наприклад, у нас є учнів, які навчаються в дошкільних закладах і в школах. Ось, тобто, є ряд, звичайно, певних соціальних прав, які вже гарантовані цим громадянам. Однак, залишаються ще такі невеликі прогалини юридичні, які просто потрібно виправити, заповнити і нормалізувати життя громадян. На вашу думку, чому 8-й рік війни і в нас досі не нормалізовані всі ці питання? Складне питання, тому що, дійсно, для мене досі дивно, коли на 8-му році з'являється якісь, на національному рівні може з'являтися ще питання там чи про мову, чи про ще щось, і про, наприклад, питання там захисту прав чи ветеранів, чи тих же внутрішньопереміщених. Я думаю, це перш за все, тому що після 14 року ми майже все починали з нуля робити. Тобто ми не були готові, у нас ніколи не було військових конфліктів, ми ніколи навіть цей досвід не переймали. Тобто для нас це було щось таке, десь далеке-далеке. Uh-huh. Ось. На жаль, ми з цим зіштовхнулися. Досить помало ми цим кроками рухаємося, однак головне, щоб ми це розуміли, що нам потрібно це зробити і досягали мети. Про порядок денний ми вже, якщо розпочали пленарного засідання на 22-е, хотілося б, можливо, вас ще цікавить щось, якісь там, три найголовніші теми, які вже є у планах до обговорення. Давайте, можливо, два слова поговоримо про кінотеатр «Загреб» в Голосіївському районі. Це такі, я думаю, досить резонансна така в порядку денному пункт, тому що заплановано виставити на аукціон продаж, інвестиційну пропозицію для того, щодо земельної ділянки, на якій зараз знаходиться кінотеатр «Загреб». Досить багато є різних вже і в соціальних мережах, і серед громадян різних там думок, бачень щодо цього. Багато хто вбачає в цьому таку зраду, що це там знов щось знесуть комунальний кінотеатр і знов щось там набудують. А він взагалі працює зараз? Я так розумію, там частина площ використовується під певні гуртки. Як кінотеатр він не працює. Угу. Так, частина площ здається в оренду. Не готовий зараз сказати, тому що не зовсім мій район, однак саме питання досить цікаве, мені здається, для киян буде. Чому там ідея на сьогодні? Це проєкт рішення, він вже пройшов усі комісії, в принципі, він схвалений і буде виноситися вже на розгляд 22 числа. Пропонується надати Київському інвестиційному агентству право оголосити конкурс по пошуку інвесторів по будівництву на цій ділянці будівлі громадського призначення. Тобто це може бути як якийсь там
розважальний комплекс. Це може бути, наприклад, той же кінотеатр, тільки вже не комерційний, а ну, приватний. Єдине, що є ну, застереження киян, тобто багато хто, я бачив, писали, що в цьому районі, наприклад, ну, побоювалися, що це буде будівництво житлового якогось. Ну, як завжди, так. Так, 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 що це все буде обман, що буде якийсь там житловий комплекс. І, звичайно, тут побоювання громадян зрозумілі, тому що там школи, садки всі переповнені, інфраструктура, навантаження велике. Ось, однак, в самому проєкті рішення чітко написано, що конкурс інвестиційний має бути прописаний чітко під проєкт будівництва громадської забудови. Тобто це може бути ну, будь-який вид, але саме під громадські потреби. Це перше. Друге, що передбачено, ну, звичайно, це значне повернення коштів до бюджету, тобто внаслідок проведення цього конкурсу буде залучено, інвестор спершу сплатить бюджету за знесення цієї будівлі і за, власне, ну, саме можливість будувати ну, свою якусь цю будівлю. Ось. І третє, що важливо, що в конкурсі, в конкурсних правилах має бути прописано, що інвестор після завершення будівництва передає до комунальної власності із цього, ну, в цій будівлі точно таку саму площу, яку зараз займає цей кінотеатр. Ми розуміємо, що це була радянська будівля, вона ну, не зовсім там ефективно там ця площа була використана. Да. Тобто, якщо буде побудовано, можливо, там, я не знаю, чи поверховість трішки більше, чи там зайнято по площі самого ділянку більше, то місто одержить рівно таку саму кількість площі для використання ну, громадської. Я, пане Василю, хотів би, знаєте, про що запитати? Тут у нас ж триває скандал з квітами України, і от ми зараз до нього безпосередньо перейдемо, але все ж таки мені хотілося б уточнити, я тут намагаюся загуглити, якого року будівля кінотеатру «Загреб», мені здається, десь 80-х, якщо я не помиляюсь. Це дуже аналогічні такі... От я не певен про аналогічність, просто я, ми якось, здається, ще не вийшли у той період, що це вже хоча б історія. Формально, це якась історія, якась там, якась історія міста, якась історія архітектурна. Ну, тобто, це не можна зносити, ми там якось вже намагаємося захищати будівлі 40-х, 30-х, 40-х років. Утім, от все, що стосується 80-х, чомусь ми їх так, ну, немає оцього відчуття, що ми маємо захищати саме ці будівлі. От цікаво, чи не є не краще зараз, ну, я не знаю, триматися скоріше і тримати такі будівлі, як кінотеатр «Загреб», ну, наприклад, скоріше його відновити, чим зносити і робити якусь, ну, я не знаю, нову скляну коробочку, в якій буде, можливо, також кінотеатр, але, знову ж таки, воно дуже суттєво змінить просто от обличчя району, Голосіївського, зокрема. Дякую. Ну, так. Це таке, знаєте, непросте питання, тому що дійсно для нас це ще ну, наче недавно було. Ну, я сам 85-го року народження, звичайно, я не пам'ятаю там, ну, там дуже добре там ці 80-ті, тому що я зовсім ще маленьким був. Ось, однак все наше там дитинство, там юність прийшло, коли, в принципі, це ще були недавнішні якісь такі будови. Тому, звичайно, якось ментально складно ще відносити його до якоїсь, до якоїсь там, старовини. Старовини, так. Умовно, так. Але важливо розуміти, що окрім, ну, саме як історичної спадщини, ще, ну, є і культурна спадщина. Ось. І проблема в тому, на мою думку, є, що у нас зараз в Києві взагалі досить малий відсоток будівель, про інвентаризовано на предмет того, чи відносяться вони саме до культурної спадщини, ну і до історичної також. І це створює такі неприємні прецеденти, коли, в принципі, досить, можливо, такі цікаві проекти, які з точки зору архітектури, з точки зору, можливо, якоїсь привабливості і ну, логіки забудови якогось мікрорайону, можливо, і варто було б ну, залишити для майбутніх поколінь. Ось. Але через те, що у нас ще там, не знаю, там дореволюційні не всі будівлі отримали якийсь там охоронний статус. Так, до цих ще навіть не дійшла черга. І тут питання, звичайно, і до державних органів, і до органів місцевого самоврядування, до нас, депутатів. У нас, наприклад, досі не запрацювала комісія із охорони культурної спадщини. Я досі не пам'ятаю її назву, ну, умовно кажучи. Ми плануємо, що якраз після 22 числа буде впорядковано там склади комісії, вона нарешті запрацює, тому що це дуже важлива комісія, через яку має проходити більшість ось таких проблемних питань стосовно саме культурних і архітектурних об'єктів. Ну, ось. І
І другий аспект, я хотів би відмітити, що, на мою думку, є важливо, це те, що у нас є велика проблема із генеральним плануванням міста Києва. Всі знають, що у нас... Генплану немає. Так, генплану немає. Генплан – це основа, ну, на якій має нашаровуватися. Тобто генплан – це такий комплексний документ, в якому є, зокрема, там ряд його там складових, один з яких є саме архітектурна складова, тобто як має забудовуватися, ну, в якому архітектурному там, не знаю, стилі там тощо, якісь певні райони. Тобто, от, наприклад, якщо ми говоримо ну, про Загреб... А ДПТ цього не передбачають? Наприклад, ДПТ, стилю району? ДПТ повинні це передбачати, однак є проблема, що більшість ДПТ приймалася якось, ну, на мою особисту думку, досить хаотично. Тобто, якщо їх подивитися, вони взагалі між собою можуть там два сусідні там, от які ДПТ, які межують там от метр один від, ну, простори, які межують там один від одного, їхні ДПТ можуть кардинально відрізнятися, зокрема, щодо там архітектурної якоїсь складової, що там має бути, як воно повинно там виглядати. Тощо. Ну, ось. І тут питання, звичайно, і до київської влади, до виконавчого органу, до департаменту, який займається архітектурними питаннями. Тому що, якщо це не буде впорядковано, якщо не буде якоїсь загальної логіки, це буде давати можливість і забудовникам, і депутатам приймати такі хаотичні рішення. Навіть не те, що приймати, немає на що орієнтуватися. Тобто, ну, я, наприклад, не фахівець з архітектури, і мені, ну, в будь-якому випадку я буду радитися з фахівцями, але, ну, було б набагато легше, якби було якесь розуміння, що, наприклад, там вулиця така, то вона повинна притримуватись там хоча б там така поверховість, такий архітектурний стиль, такий ансамбль, тобто хоч якісь мають бути реперні точки, до яких ти можеш, ну, співвідносити, і ти хоча б можеш зрозуміти, що порушення це так, чи ні. Так, що це порушення чи ні. Звичайно, ну, для цього повинні бути фахівці, має бути певний там експертиза, там аналіз, там якийсь там цього проекту на відповідність там вимогам. Але якщо вимоги не закладаються взагалі, то, ну, ми розуміємо, що можуть бути дуже широкі рамки. І цим користуються, зокрема, і забудовники, тому що вони, ну, ми розуміємо, що більше забудовники, вони все ж таки орієнтуються саме на комерційну їхню, ну, привабливість проєкту, а не на красу, архітектурні якісь там, да, особливості. Чи історичну спадщину. Значущість. Слухайте, ну от прекрасно ми підвелися до квітів України, які просто зараз, наскільки я розумію, от суд наклав арешт на будь-які, це вже 4 дні як, на будь-які дії з пам'яткою архітектури, модерністською принаймні, так її назвали тут от на сайті. Цікаво, наскільки ви, як ви оцінюєте такий результат? Ну от, як на мене, емоційне таке враження, що вперше, здається, всі якось, ну от, не було такого жорсткого клінчу, як це буває зазвичай, там, ну от, не забудовник, а власник каже, що він ні, я буду зносити, тому що от 100%, тут якось суд, здається, прийняв якесь таке плюс-мінус помірковане рішення. Як на вашу думку? Дякую. Ну от, це фактично такий, мабуть, класичний самий приклад. Тобто, от, ну, перший був на, ну, в нашій каденції, я думаю, це по будинку Уткіна знесено, на жаль. Ось, ну, там начебто все було так, досить просто. Тобто була дійсно історична будівля, було дуже варварське знесення повністю до фундаменту, замість того, щоб провести реконструкцію. Тут складніше, звичайно. По-перше, оцей, ну, такий ментальний цей момент, про який ми поговорили, що начебто не настільки це старовинна будівля. Ось, складно сказати, наскільки культурна її цінність, оскільки не було проведено, ну, якогось надання її статусу. Експертизи, так. Так, експертизи. Однак, звичайно, ну, на мою думку, це була красива будівля. Ну, коли вона була от такому найкращому своєму стані, коли оце вона була вся заплетена цим виноградом. Так. Ось. І тут ми, от, у нас такий, знаєте, цей конфлікт інтересів, тому що з одного боку дійсно є право приватної власності, будівля повністю приватній власності, тобто це не якусь там, ну, державну чи комунальну будівлю, там хтось руйнує, це власник, там здійснює там реконструкцію, було заявлено. Ось. З іншого боку, все ж таки, у нас дуже дивно розуміють право власності. У нас його розуміють якось, знаєте, необмежено. Навіть, ну, апелюють там, не знаю, до якихось західних. Ну, тут просто я розумію, до чого ви ведете. Тут проблема в тому, що якщо власник не мав права зносити будівлю, напевно, це мало бути якось прописане. Наскільки я розумію, цього не було прописано, і він просто мав це право, і все. Ну, тобто, він купив за одними правилами, а зараз, так би мовити, він вже не має цього. Чомусь його полишили, цього права, яке він отримав під час купівлі цієї будівлі.
Так, згоден з вами, що всі обмеження, вони повинні бути досить чітко прописані. Інакше з'являється оцей... Закон заднім числом якось не дуже заднім числом він точно не працює, ось, особливо по праву приватної власності. Однак ми розуміємо, що коли хтось набуває в приватну власність ну, якийсь об'єкт, зокрема, це йдеться, якщо про нерухомість, то є певні обмеження, які, в принципі, визначені в загальних нормативних актах. Тобто, наприклад, окрім судового рішення, хочу звернути увагу, що було ще також заява Міністерства культури та інформації про те, що Мінкультом теж накладено, ну, був припис там про те, щоб призупинити ці роботи. Оскільки будівля потрапляє в історичний ареал, ось, і всі такі роботи, які можуть змінити вигляд історичного ареалу, ну, погоджуються з Міністерством культури. В даному випадку, я так розумію, що власником не було здійснено таких погоджень, що є, в принципі, оцим порушенням. Тобто, окрім того, що суд наклав арешт там, це по правах інтелектуальної власності, по зверненню автора проєкту, ну, ось про те, що було порушено його право, авторське право, коли було ну, змінено цей фасад, які є ну, запатентовані. Але, з іншого боку, у нас є ще також суто порушення певних державних норм. Тобто, якщо власник дійсно прагнув здійснити якусь реконструкцію, він мав погодити цей проєкт, тобто, чи не змінює він загалом... ну, якимось чином цей ареал, ну, історичний цих вулиць Києва. Ось. І я вважаю, що це, можливо, навіть було привілююче. Тобто, інша річ, що, ну, у нас зараз є судове рішення по іншому зверненню. Ось. Однак, на мою думку, тут якраз більше, ну, порушень стосувалося права усіх киян все ж таки захищаються на такому вищому ну, національному рівні, що от є якісь норми для того, щоб ну, не було такого самовільного зміни. Але знову ж таки, ми повертаємося до того, що для цього, щоб розуміти, який цей ареал має бути, це все чітко має бути прописано в генеральному плані і документах, які вже слідують з нього. І знову ж таки, нам треба генплан якомога скоріше, і це вже, здається, термінова необхідність. Дякую вам, Василь Попатенко, депутат від фракції «Голос», був у нашій студії. Дякую, що завітали. Чекаємо на вас наступного разу. Це була програма «Друзі Київ. Голос». Завтра ми побачимося і почуємося з вами вже о 10:30, так само, як і сьогодні. Знову ж таки, ви можете вільно долучатися до нашого ефіру і ставити будь-які питання на наш студійний вебер 098-009-98-98. Сьогодні вів цю програму Діма Білобров. Вже завтра у дуеті з Олегом Борисовим. Не перемикайтеся, залишайтеся із Радіо Київ, із телеканалом Київ. На все добре. Дякую, до побачення.